Нічна реклама для бандерівців. Тобі сумно? Ти цілий день скакав, бо ти не москаль. І ти втомився. У тебе в місті вже всіх розп'яли. І ти не маєш чимся зайняти. Ти був нечемним хлопчиком і хочеш, щоб тебе наказали. То ти хунта. Набери мене. Танька, ти що, якась слаба? Сіла тут, стогнеш? Боська, що ти тут робиш? Так я приїхав тобі помогти. Не треба мені помагати. Так чекай, ти ж мені свиню різати помагала? Де ти взяв гроші? У мене є спонсор. Який спонсор? Спонсор мого приїзду в Одесу – перший сільський однозв'язочний коньяк «Термінатор». Сільський однозв'язочний коньяк «Термінатор». I'll be back. Володька, зроби як кришечка з флешки. В смислі? Загубися, Володька, не позор мене, будь ласка, я тебе дуже сильно прошу.